Збройні сили продовжують успішно бити по тилевим позиціям рашистських військ. Річ уже у прямому столкновенні з Западом. Відразу за вибухами на Керченському мосту на окупованому півострові почали спалахувати військові склади. Зокрема, горів та вибухав склад боєприпасів армії Рефії біля міста Старий Крим. У Криму багато різноманітних військових об'єктів, які цікавлять Збройні сили України. Ми знаємо, що росіяни перетворили Крим на велику військову базу, де знаходяться 150 складів та розташувань військ. Нагадаємо, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний ще восени 22-го року, формулюючи плани військової кампанії 23-го року, припускав, що бойові дії вестимуться за Крим, як військову базу росіян. За його словами, у разі деокупації Криму Росія втратить базу для Чорноморського флоту, аеродромну мережу, значну кількість запасів матеріальних засобів та, швидше за все, значну кількість особового складу та техніки. Російська військова кампанія в Україні вичерпалася і існує мало шансів на відновлення російських військ. Про це в Празі заявив глава британської спецслужби MI6 Річард Мур. Він додав, що контрнаступ України виявився важким, але заявив, що оптимістично налаштований на успіх. У своїй промові в резиденції британського посла він також сказав, що британські шпигуни вже використовують штучний інтелект, щоб перешкоджати постачанню зброї в Росію. Тим часом Велика Британія розсекретила архіви британського уряду прем'єр-міністра Тоні Блера, які вказують, що Україна ще на початку президентства Путіна застерігала західних партнерів про небезпеку світогляду, що утверджувався тоді в Кремлі. Більше про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, отже, на чому базує свій оптимізм щодо успіху контрнаступу глава британської спецслужби МУР? Адже і українське військове керівництво, і експерти говорять про те, що надзвичайно важко здійснювати контрнаступ без переваги у повітрі, а також за умов щільного замінування, до якого вдались росіяни. Голова розвідслужби Мі-5 Річард Мур визнав також, що, очевидно, контрнаступ українців відбувається не так швидко, як багато хто би хотів. Але він, з іншого боку, наголосив на тому, що це, очевидно, виправдано. І, зокрема, пояснюється тим, що, як він сказав, українці бережуть життя своїх солдатів. При цьому він зауважив, що українці за місяць звільнили більше територій, ніж російські загарбники захопили за рік. Отже, на його думку, українська армія просувається у правильному напрямку і надії на ще більші успіхи, очевидно, є. Богдане, Мур також заявив, що Велика Британія використовує штучний інтелект для того, щоб зупинити постачання зброї в Росію. Чи уточнив він, як саме? Річард Мур сказав, що штучний інтелект може бути дуже небезпечним, якщо його будуть використовувати зі злими намірами. Тому він сказав, що потрібні власне регуляції, і для цього треба узгоджувати міжнародну політику. Але він сказав, що коли йдеться про спецслужби, то вони, як він сказав, експериментують як божевільні. Що стосується конкретних справ, він, звичайно, про усе не розповів, але ось деякі деталі у цій цитаті. Мої команди зараз використовують штучний інтелект, аби посилити, але не замінити свої власні судження про те, як люди можуть діяти в різних ситуаціях. Вони поєднують свої навички зі штучним інтелектом і масовими даними, аби ідентифікувати та переривати потік зброї в Росію для використання проти України. У майбутньому, коли штучний інтелект почне перемагати деякі аспекти людського пізнання, цілком можливо, що цифрові інструменти зможуть передбачати поведінку людей краще, ніж люди. Але унікальні характеристики агентів людей у потрібних місцях стануть ще важливішими. Вони ніколи не є просто пасивними збирачами інформації. Іноді вони можуть впливати на рішення всередині уряду чи терористичної групи. Богдане, ось така публічна промова керівника MI6. Це щось зовсім не притаманне британським спецслужбам. Про що говорить ось така несподівана публічність та відкритість британської розвідки?
Ну, насамперед, британські розвідники також працюють, очевидно, відповідно до вимог часу. Але так, виступи такі, які ми щойно бачили, дуже рідкісні. При цьому голова спецслужби Мі-6 використав її для фактично вербування нових розвідників. Він порівняв ситуацію з 1968 роком, з окупацією Чехословаччини радянськими військами після придушення так званої праської весни, коли він сказав, що тоді багато обурених радянських громадян стали агентами західних спецслужб. І він сказав, що тепер ситуація така ж, і він очікує, що з російського боку багато росіян обурені діями свого уряду у Москві і будуть співпрацювати з західними спецслужбами. Я свідомо проводжу цю паралель із придушенням праської весни, тому що зараз ми бачимо росіян, які абсолютно приголомшені, коли вони бачать те, що від їхнього імені чинять в Україні. І тому це момент, коли люди шукають можливості прийти і допомогти нам. І це не пов'язано з тим, що відбувається в Росії. Те, що відбувається в Росії, зрештою, залежить від росіян. Але вони можуть допомогти нам припинити кровопролиття в Україні, допомагаючи нам підтримувати вас. Богдане, розсекречені сьогодні архівні документи вказують, що Україна ще 20 років тому попереджала, щоб Захід обережно ставився до Путіна. Які аргументи наводив Київ і чому тоді до застережень українців західні партнери поставилися скептично? Ну, власне, що було приблизно 20 років тому? Західні країни, Велика Британія та, зрештою, і Сполучені Штати також, інші країни Заходу були захоплені від нових можливостей з співпраці з Москвою, на відміну від часів Радянського Союзу. І Тоні Блер був одним з тих західних лідерів, який серед перших відвідав Росію. Він з задоволенням спілкувався тоді з новообраним російським президентом Владимиром Путіним. І це вважалося як відкриття нових можливостей. Дуже позитивно тоді дивилися на можливості співпраці з Росією. Хоча в Україні в той час вже бачили загрози. В Україні набагато скептичніше дивилися на те, що лунало з Москви, що Росія і, зокрема, Путін робили у Чечні у час так званої Другої чеченської війни, коли були стерті з лиця землі деякі чеченські міста і, зокрема, великі частини міста Грозний у Чечні. Вони вже тоді застерігали про загрози. Чому до України не прислухалися? Очевидно, що йдеться про цей певний ентузіазм, надії, можливо, навіть наївність. Але тепер британський, колишній британський прем'єр-міністр Тоні Блер каже, що він, власне, вилікувався від цієї наївності. І, наприклад, зараз він каже, що не можна, наприклад, довіряти якимось домовленостям з Путіним про можливе якесь врегулювання, коли йдеться про російську війну в Україні, якщо не буде враховано інтереси України. Ось що він сказав нещодавно в інтерв'ю французькому агентству. Я не думаю, що є розбіжності. Я вважаю, що всі воліли б вирішити конфлікт шляхом переговорів. Проблема в тому, що ми не можемо досягти такого рішення, якщо або А, Росія отримає здобутки зі своєї агресії, або Б, це залишає Путіна в ситуації, коли він тимчасово відійде, а потім повернеться знову. За твій аналіз, з нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин, а ми рухаємось далі.